Я твердо переконаний, що кращий успіх в бізнесі, як і в житті, приходить тоді, коли його можна розділити з іншими людьми. Не можна визначати американців за їх етнічною приналежністю, за релігією, яку вони сповідують, за расою. Америка – це ідея, це наша унікальність, це те, що ми говоримо і те, у що ми віримо. Знайдіть групу людей, яка займається важливими для вас проблемами. Один голос – це сила, але два голоси мають удвічі більше сили, тоді як 10 або 10 тисяч голосів – це міць, з якою мають рахуватись. Ідеї не з'являються повністю сформованими. Вони стають зрозумілішими тоді, коли ви починаєте над ними працювати. Варто лише розпочати. Залучайте і надихайте, і на особистому рівні, і у своїх спільнотах. Говоріть про свої досягнення. Будьте скромними, але не дуже. Цінуйте можливість побути аутсайдером. Спробуйте перейнятися цим образом, адже саме аутсайдери змінюють світ. Саме вони здатні принести справжні та довготривалі зміни. Нехай вашим головним наміром в житті стане служіння своїй меті. Не бійтеся критики. Майте досить смирення, щоб прислухатись до неї, зробити висновки і, найголовніше, рухатись далі. Ми не народжуємось з певним запасом стійкості. Ця риса подібна м'язам, які можна розвивати. Ми вбудовуємо стійкість у своє «я». Ми допомагаємо іншим вбудовувати її. І ми робимо це разом, всім нашим співтовариством.